Тож ми продовжуємо програму «Prime Analytica». З вами я, її ведучий Дмитро Василець, і цієї години зі мною в студії політичний консультант Петро Охотін. Вітаю. Доброго вечора. Та політолог Олег Лісний. Вітаю. Доброго вечора. Цієї години поговоримо про таке. Міністр оборони хоче скасувати обов'язковий призов в армію. Ні розпродажу України. У 13 регіонах мітингують аграрії. Розведення військ у Петрівському завершилось. Дмитро Разумков більше не очолює партію «Слуга народу». З'їзд партії відбувся цими вихідними. Та там обрали нового лідера політсили – це Олександр Корнієнко. До цього він обіймав посаду першого заступника голови фракції. Новообраний керманич партії озвучив три ключові пріоритети для політичної сили на найближчі 4 роки. Якісна зміна політики на місцевому рівні, якісно новий підхід до партійного будівництва. І третє – перетворення партії в центр ухвалення політичних рішень в країні та підготовка нової політичної еліти для України. Ідеологія в нас лібертаріанська, ви знаєте, да? Чи буде вона змінюватись? Буде доопрацьовуватись, тому що, як я сказав на з'їзді, ліберальні ідеї не всіма депутатами зараз підтримуються, тобто треба шукати якийсь компроміс між ліберальними та соціалістичними. Ну, я думаю, що питання ідеології в Україні для партії, воно теж таке досить вузькоспеціалізоване, скажімо так. Бо якщо ми згадаємо всі партії влади, ну яка в них усіх була ідеологія? Наша ідеологія, вона точно пов'язана з збільшенням доступу людини до управління країною, наприклад. Да, у нас людиноцентризм. А нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Телефонуйте 0800 21 26 20. Дзвінки безкоштовні. І, пане Олеже, все ж таки, а як сприймати такі перестановки у партії? І яка все ж таки буде партія «Слуга народу»? Лібертаріанська соціалістична? Чи соціалістична лібертаріанська? Як це зрозуміти? Головне, щоб ця партія була. Тому що ми бачили, що на виборах це все було проєкт. Ну, здебільшого у нас немає партій, фактично немає, там, за винятком, одні проекти. І проекти, вони короткострокові. Ну, там, не кожен проект доживає 5 років. А тут ми бачимо, що зараз, як мінімум, продемонстровано бажання щось зробити схоже на партію. Це зрозуміло, тому що йдуть місцеві вибори, і на них треба теж показувати результати і демонструвати виборцю, що це дійсно партія, що це не проєкт, що ми хочемо думати про кожного, дати можливість знову кожному прийти і на місцевому рівні, так як прийшли, кожен прийшов в Верховну Раду, хто хотів, і навіть той, хто не хотів, теж прийшли. Тому, в принципі, ми зараз бачимо просто черговий пас виборцю, що і імітація того, що це є партія. Поки що імітація. Подивимось, може щось і вийде. Дякую, пане Петро. Як ви вважаєте, яким чином вплине на Україну такі зміни у монопартії, монобільшості, яка представляє у Верховній Раді? Ну, поки що партія «Слуга народу» – це не є таким собі українським варіантом комуністичної партії Китаю чи комуністичної партії Корейської народно-демократичної республіки. Бачимо, що люди ще зі «Слуги народу» ходять в європейських піджаках, а не в жакетах МАО. Отже, в даному випадку мова йде швидше про політичний маркетинг і гру слів. Політична наука, між іншим, не знає ніякої лібертаріанської ідеології. Класично після Французької революції з'явилися 3 основні ідеології. Консерватизм, тобто ідеологія аристократії, яка намагалася відновити традиційний лад. Соціалізм, ідеологія переважно людей, які виїжджали і працювали на заводах, були більш такими пригнобленими. І лібералізм, ідеологія так званого третього класу, третього сословія. Це була буржуазія, підприємці. І в даному випадку і лібералізм, і соціалізм ставили свободу людини вище, ніж свободу традиції. Те, що Корнієнко сказав, це не відповідає логіці. В світі зараз немає чіткої ідеології жодної. І в даному випадку мова, напевно, йде про те, де держава щось регулює, а де нічого не регулює. І лібертаріанство в тій версії, в якій його проповідувало «Слуга народу», це фактично була ідеологія, зручна лише тим групам, в яких є великі гроші, які можуть користуватися тим, що в українців немає доступів до кредитів, немає доступів до захисту своїх прав, для того, щоб фактично захищати лише себе.
нашому випадку немає соціалізму як такого, мова про нього не йде. І тут Корнієнко знову таки маніпулює, користуючись тим, що багато хто з людей погано знає історію, і соціалізм асоціює з пізнім Радянським Союзом або з комунізмом такого зразка наддержавного. Соціалізм теж мав свої ради совєтів, комісарів тощо. В даному випадку це просто така гра слів, яка хоче показати, що, мовляв, ми будемо ближче до народу. Наскільки їм це вдасться, побачимо по тому, як себе почуватиме Ігор Валерійович Коломойський, якого точно не можна назвати пригнобленим. Дякую, пане Олеже. З вашої точки зору, а яким чином це може вплинути на ключові питання для України? Це мир на Донбасі, це відкриття чи не відкриття ринку землі, це референдуми. Тобто такі зміни у політичній партії «Слуга народу», вони якось якимось чином впливають на ці процеси, чи це ніяк не впливають? Ну, по-перше, це підготовка, знову ж я повторюсь, до місцевих виборів, перетасовка і так далі. Зрозуміло, що будь-які дії монобільшості, монопартії, вони будуть відображатися на історії України на нинішньому етапі. Чому? Тому що вони приймають рішення. Ну, скажімо так, вони демонструють, що вони приймають рішення. А хто приймає дійсно рішення, це питання відкрите, так? І тому мені здається, ну, з вашої точки зору, хто приймає рішення у партії «Слуга народу» чи за них? Ну, дивіться, дуже, якщо подивитися в сесійну залу, ну, просто, так, то особливо турборежим, коли був, ну, в пік його так був, то це зрозуміло, що депутати просто тиснули на кнопки. Тобто або партійне керівництво, ну, умовно партійне керівництво, приймає рішення, спускає його вниз, і вони просто тиснуть кнопки. Потім вже почалися оці якісь нюанси, вже трошки пізніше, коли турборежим вимкнули, з'явився вільний час переписуватися, так далі, і ми побачили, що якщо не турборежим дуже швидко всіх женуть в одному напрямку, то тоді люди починають якось відпочковуватись. Ми зараз бачимо або початок, або те, що ми не бачили, відволікаючись на турборежим, те, що партія не є монолітною. І зараз знову ж це була демонстрація того, що, от бачите, у нас з'їзд, ми монолітні, там не один спікер сказав із партії тим, кому можна говорити, що ми єдині, що розкол – це придумання, думали наші вороги, що в нас все, ну, ми зараз сильні, як ніколи. Якщо ми згадаємо історію, то, як правило, воно закінчувалось не дуже гарно для таких партій, які намагалися щось будувати на кшталт там, комуністичної партії. Ну, це вже калька або повтор, і він уже здебільшого смішним виглядає. Тому, повертаючись до вашого питання, так, це буде впливати, і воно зараз впливає діяльність партії. Але ми подивимося, що у будь-якої партії є електорат, так? І от якщо цей електорат і далі буде вірити в те, що відбувається, то тоді будуть якісь монолітні успіхи. А якщо електорат, наприклад, от великий виклик – це по питанню землі, це дуже великий виклик для цього проєкту, то тоді ми подивимося, що електорат може змінити історію, як уже не раз змінював в нашій країні. Дякую, пане Петро. А як з вашої точки, що об'єднує, з вашої точки зору, партію «Слуга народу»? Можливо, це якась там ідеологія там, проти усього поганого за все хороше? Чи, мабуть, гроші? Чи, мабуть, бажання створити щось нове? Ну, от з вашої точки зору, що є цим цементом, який монолітно може, щоб партія монолітно виглядала хоча б? Ну, по-перше, це фігура великого стернищого Володимира Олександровича Зеленського. І не секрет, що народ голосував не так за партію «Слуга народу» і всіх тих, кого набирали, як за Володимира Зеленського. І я думаю, що поки бренд Зеленського не є знищеним, поки до нього є довіра, він має всі можливості, в тому числі, протистояти олігархам, які хочуть зробити певні групки всередині партії. І експерти, журналісти часто про ці групи говорять. Ідеологія? Ну, яка може бути ідеологія? Ідеологія, напевно, антиестеблішменту, тобто того, що люди голосували проти Порошенка, проти Тимошенко, проти старих. Напевно, що це ідеологія рівних можливостей. Так чи інакше, ліфт, проект, за допомогою якого люди приходили на посади, ставали депутатами, він був політично правильним і дехто дійсно прийшов чесно туди, став депутатом сам, не очікуючи цього. Інше питання, що ми потім їх критикуємо за турборежим і за це кнопкодавство. Тобто в даному випадку це зневага до старої влади, бажання оновлення і, звісно, що Володимир Зеленський. І поки в Зеленського є гарний рейтинг, то він може об'єднати зовсім різних людей всередині свого середовища.
як людей з орбіти Ігоря Валерійовича, таких як, можливо, ймовірно, припускаю, говорю це для можливого суду, пан Богдан, так і для інших персонажів. Зрозуміло. А як ви вважаєте, все ж таки такі заяви, що ми лібертаріанці, і ми дивимося дуже добре на соціалістичні там ідеї, деякі депутати їх підтримують, ці соціалістичні ідеї. Можливо, в нас будується щось таке на кшталт Китаю, тобто там, де соціалізм, і також відкритий ринок. Ні, можливо, Україна... У нас будується хіба що ринок з китайськими товарами, де є вивіски соціалізм, лібертаріанство, капіталізм, правий, республіканці, демократи. А якщо покопатися, то побачимо, що там є інтереси окремих груп і бажання окремих людей, технократів, активістів змінити щось. А по ідеології, думаю, що вам варто запросити сюди Корнієнка і запитати його, на яких стовпах будувався той же соціалізм. Чи знає він щось про утопістів на кшталт Фур'є, чи читав він лібералів на кшталт Адама Сміта. І тоді він, напевно, ще розгубиться і скаже, ні, я не то імів в виду. От давайте тоді не дозволяти їм якісь красиві обгортки кидати і щось нам там продавати. Змушуйте їх, як журналісти, розкривати ці обгортки. А що ви маєте на увазі під соціалізмом? А яке ваше ставлення до держави? А яке ваше ставлення до районних рад? І тоді вони посипляться. А як з вашої точки зору, що об'єднує партію «Слуга народу» і чи є на партію «Слуга народу» вплив, наприклад, закордонних транснаціональних корпорацій? Ну, об'єдную я. Нічого так не об'єднує, як спільний ворог. Я повністю згоден з колегою, що в той момент об'єднуючим елементом і для партії, і для електорату цієї політичної сили це була ненависть до старих політиків. Ну і персонально до Порошенка. Так? Навіть зараз ми бачимо, що в складні ситуації для проєкту знову піднімають прапор Порошенка і починають його цькувати, що от бачите, це вони нам заважають, до сих пір заважають. На нинішньому етапі це виглядає не зовсім коректно, тому що хто ж заважає? Фактично про це міг мріяти будь-який політик і будь-який з колишніх президентів. Мені здається, що іноді, сидячи перед телевізором, задає одне питання, а що так можна було? І бачиш, що можна, так? І тому ми бачимо, що цей проєкт, він тримається, по-перше, теж, ну, спільний ворог і кормчий, да? Який там по великому рахунку, ну, і є цією партією. Тому мені... А хто наразі спільний ворог? Це, з вашої точки зору, Росія, ну, олігархи, ні, чи ОБФ, розумієте, чи хто? Ні, вона... Ну, тобто тут же виникає питання щодо ворогів. Ну, до ворогів поки що це все ще Порошенко. Ще вибори не закінчились. От я бачу по цих всіх моментах, які говорять, риторика, що у Порошенка, що у умовно Зеленського, ще виборча. От оці ще шпильки, які летять один в одного, вони просто іноді виглядають смішно, а іноді просто виникає питання півроку. Вже півроку треба було думати про інше, про державу і вже почати чимось звітувати, а не посилатися в історію, як у нас дуже любить попередників, клеймить позором, а потім дивитися на себе в зеркало, мовчки, просто мовчки дивитися і казати, ну так це ж тільки півроку. Мені ж заважали, так? Чи є вплив закордонних якихось там центрів впливу? Знову ж повертаюся до питання землі. Саме тут у моїх колег виникають підозри, що це робиться не для пайовиків, тих бабусь і дідусів, за яких кожен із депутатів так вболіває, що просто страшно, а для того, щоб саме оцим структурам дати можливість придбати, м'яко кажучи, українську землю. Тому в мене фактів цього нема, але дуже схоже на те, що і такі зони впливу є, сфери впливу є, і ми їх чим далі, тим більше будемо бачити. Тому що поки політична сила і лідери мовчали, або говорили те, що ну, в комфортних умовах, менше робили, більше критикували, вони дуже подобались. А от зараз вже той момент, коли, наприклад, теж питання землі, воно не просте. І воно може сковернутися політичну силу дуже серйозно. І це дуже серйозний виклик. Чи зможуть вони непопулярне рішення в суспільстві продавити
І так, щоб ще залишився якийсь ще рейтинг. Угу. Ми подивимося. Дякую, пане Петро. Як ви вважаєте, за кордону фінансово-промислові групи міжнародні, вони мають вплив на партію «Слуга народу»? І якщо мають, який саме, в якому, ну хоча б з вашої точки зору, у процентному співвідношенні? По-перше, я думаю, що щонайменше з 70-х років 20-го століття міжнародні корпорації дуже часто, в тому числі, і працюють політично з різними режимами. І, на жаль, це стало об'єктом міжнародної політики. І не лише в Україні, а в всьому світі. Пригадаємо хоча б Рекса Тілерсона з корпорації ExxonMobil, який мав свого часу бізнес із російськими компаніями, в тому числі транснаціональні компанії впливали в тому числі на певні рішення по Росії. Якщо ми згадаємо пана Міттала, то це не тільки українська Криворіжсталь, але це і велика кількість заводів у Казахстані. І свого часу якраз Міттал, як писали ЗМІ, допомагав тому самому Назарбаєву залучати досить впливових лобістів з числа британських лейбористів. Тобто так, транснаціональні корпорації вже обросли відділами, які ведуть політику. Дуже часто в них є регіональні приватні армії, і вони намагаються впливати. Інструментами впливу їх передусім лобізм, тобто підготовка законопроєктів і рішень, які сприяли би їм. Їхніми інструментами є медійні кампанії, тобто пояснення смислів, що добре, а що погане. Якщо говоримо предметніше, продаж землі – добре чи погано. І в даному випадку транснаціональні корпорації дуже часто мають конкурентами або держав, з якими, державне управління, з якими вони борються, або місцеві, регіональні фінансово-промислові групи, які, наприклад, є потужними не лише в Україні, які ми знаємо як олігархи, але в тій самій Південній Кореї, де є цілі роди, які займаються розвитком своїх корпорацій. І відбувається така боротьба. Якщо говорити про те, що є вплив на «Слугу народу», я думаю, що враховуючи те, що інструментами є лобізм і медійка, вони шукають там людей на якихось домовленостях для того, щоб ці рішення втілювати. Була б зараз при владі якась інша партія, вони б, звісно, що працювали на те, щоб залучити цих людей. Люди, які мають вплив і є депутатами чи міністрами, мовою таких кампаній називаються інфлюенсери, від англійської «influence» – вплив. Тобто, звісно, що пошук інфлюенсерів – це є нормальна практика транснаціональних корпорацій. Питання в тому, яка є ідеологія нашої держави, яка є ідеологія наших фінансово-промислових груп. Яка вона є? В книжці «Після Майдану» Леонід Кучма згадує, як він боявся, щоб в Україні було щось подібне, як до Польщі, коли велика кількість роздрібнених аграрних підприємств. Він вирішив створювати фінансово-промислові групи. Ахметов, Пінчук, зять на хвилиночку Кучми. І Кучма зараз після Майдану, точніше в цих мемуарах, красиво дуже розписував, що це робилося якраз для захисту національних інтересів. Що ми маємо на виході? Маємо на виході, що гроші виходять в офшори, тобто проєкт не вдався. Маємо просто понад багатіїв, які так само вкладаються, інвестують в свій імідж і працюють не на український народ, а працюють назовні, вкладаючись в свої проекти. Тобто в даному випадку мені здається, що так трапилось, що в Україні зараз немає груп впливу, які би захищали людей ні від врємінщиків при владі, ні від транснаціональних корпорацій, ні від вітчизняних фінансово-промислових груп. І це якраз є погано. Я думаю, що є потреба якраз такої політичної сили, яка передусім буде захищати людей. От зараз по землі пішла реклама, мовляв, візьми кредит в банку і працюй. Вибачте, ми в оточенні живемо європейців, де кредит 2-3%, наскільки я пам'ятаю, де є великий протекціонізм якраз для сільського господарства, щоб був цей клас фермерів. В них убиточне сільське господарство, але його захищають протекціонізмом. Є Туреччина, авторитарна. Бюджету точно не будуть його спонсорувати в такому масштабі, як у авторитарна Туреччина, авторитарна Росія. Ми тут будемо лібертаріанцями, приходьте, беріть що завгодно. Та просто по логіці розвитку монополії. Сюди війдуть всі, крім наших, щоб зачистити під нуль, завоювати ринок і йти далі. Все. Це не питання якихось там рептилоїдів чи ТНК. Це логіка жорсткого бізнесу, якому ніхто не протидіє. І це погано. Дякую за ми до інших тем. Верховна Рада України 9-го скликання може не добути свою каденцію до кінця. Достроковий розпуск парламенту не виключає голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Таку думку він висловив у кулуарах з'їзду партії журналісту «Української правди». Прошу пряму мову. Яка ймовірність, що вона достроково припинить? Ну, на рік, можливо, і два, там, да, але дострокова ймовірність? Да. Гарне питання. Моє бачення 75%. Ймовірність, що не до кінця. Серйозно? Да.
Це ви чому такі висновки робите? Ну я зараз, ну це відчуття, це не, ну, немає ніякої підтвердження, це інтуїція. А нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Телефонуйте 0800 21 26 20. Дзвінки безкоштовні. Пане Лежей, як ви вважаєте, прийнятні такі заяви від Арахамі і чим вони обґрунтовані? Розумієте, це точно не дисциплінує. Але ми пам'ятаємо, що президент також сказав ще зовсім недавно, що якщо ця Верховна Рада буде себе не виправдовувати, я її розжену, і знову це ж не страшно. Перший раз було страшно, тепер це можна робити майже кожен рік. Так? Але на нинішньому етапі, коли говорить людина, яка має цементувати і давати впевненість виборцю. Дивіться, що відбувається зараз. Політична сила фактично не комунікує з виборцем. Вибачається перед лідером партії, вибачається перед фракцією, вибачається перед окремими людьми в партії, але немає в цьому зовсім народу, до якого ми сьогодні чули, що для нього це центр всього в нашій країні буде, це людина. Ми цього не бачимо. І тут це можна трактувати, зрозуміло, що це контекст, це питання задавалося, а він не ініціативно відповідав, це ми повинні, ну, з цього клаптика інформації видно, але це говорить і про елемент невпевненості. І от мені цікаво, що думають після того, як почули депутати це, що вони думають про своє майбутнє. Чи швиденько наголосувати, накалюдувати, чи все-таки прийти для того, щоб 5 років робити те, що обіцяли. Розумієте? І тут знов випадає виборець. Тому що це якісь внутрішні моменти, у когось інтуїції, у когось ви пообіцяли, ви маєте робити і демонструвати впевненість і послідовність своїх дій. Якщо ви кажете, що вас завтра, післязавтра не стане, ну, це не та історія, яка хотілася, я думаю, тим виборцям, які прийшли на дільницю і дали 73%. Угу. Дякую, пане Петро. Як ви вважаєте, яким чином такі заяви не останньої людини у партії «Слуга народу» можуть вплинути на, наприклад, майбутній розкол партії чи дійсно дострокові вибори? Я думаю, це продуманий батіг для депутатів «Слуги народу», які раптом вагаються. Тобто, я думаю, що Арахамія не помилився, а він чітко таким чином показує, що, друзі, ми тримаємо вас в узді, хто подивиш, хто робить крок вправо, хто робить крок вліво, розпускаємо парламент, вас в партію не беремо і подивимося, як ви без Зеленського оберетеся. Тобто, для тих, хто був обраний по ліфту, для тих, хто не має фактично близького доступу до президента, це буде крах кар'єри. Тобто, в даному випадку їм натяк, не балуйте. Ну, а як ви вважаєте, якщо все ж таки пройдуть вибори у 2020 році, не факт, що рейтинг Зеленському так буде настільки високий, щоб якимось чином дати мандат тим депутатам, які підуть з ним на вибори? Да, мій колега Юрій Романенко колись назвав, що Україна – це ставок, куди постійно прилітають чорні лебеді. І тут, коли ми робимо якийсь прогноз, то, напевно, найчесніше буде сказати, що на все воля Божа. Даст Бог, сонечко буде. Даст Бог, дождик пойде. Дякую. Пане Олег, як ви вважаєте, чи можливо такі заяви зв'язані, чи можуть вони бути зв'язані з мінським процесом, щоб з місцевими виборами на Донбасі провести і парламентські, щоб у парламенті були представники з підконтрольних територій, щоб таким чином пришвидшити повернення Донбасу до України? Ну, це складне питання, тому що, по-перше, це було сказано, може, як і батіг, можливо, як і невпевненість, але я не бачу поки що готовності у цій політичній сили саме цей сценарій розвивати. Можливо, він і є десь на задворках підсознання, кажуть, але ми знаємо з слів головних спікерів, що ця політична сила здебільшого діє емоційно і ситуативно. Це той же ж глава адміністрації свого часу сказав, що ми реагуємо на подразники і вирішуємо ці проблеми, коли вони з'являються. Поки що я не бачу цієї готовності у цієї політичної сили для того, щоб саме таке перезавантаження зробити. Тому що, ну, це дуже непросто і насправді там тих чорних лебедів може не прилітати дуже багато.
тому що є ілюзія, що знають налаштування в окупованих територіях і так далі. Це все самовпевненість, і це все ще вилами по воді написано. Немає там тієї соціології, дійсної соціології, як то до чого ставиться, і до чого може призвести отаке перезавантаження. Воно взагалі може, якщо буде непродумано і зроблено, воно може демонтувати взагалі такі проекти, як Україна. Угу. Дякую. Ви що скажете з цієї точки зору? Можливо, все ж таки такі кроки Зеленського для от пришвидшення мінського процесу, розведення військ, ну, доволі суттєві кроки для того, щоб повернути Донбас до України. Можливо, чи таке перезавантаження влади планується якраз таким чином, щоб пришвидшити повернення Донбасу? Я не думаю, і гадаю, і моя особиста думка те, що таке форсування формули Штайнмайєра, яке було щодо Зеленського, продиктовано кількома речами. По-перше, бажанням основних політичних гравців, тобто Франції, Німеччини, США та Російської Федерації, певним чином вийти із цього українського тупика, в тому числі ціною України. Поясню. Є приклад зі сторони, на які дивимося, домовленості по Сирії. Так звані сочинські соглашення, де були присутні Путін, Ердоган. Коли американці покинули бази, туди зайшли росіяни. І Ердоган, і Путін, і Трамп зробили собі імідж миротворця, потрібний їм для свого електорату. Мені здається, щось подібне відбувається по Україні. І я не виключаю, що таким поспіхом, невластивим для себе, Зеленський говорив щось по формулі Штайнмайєра, пам'ятаєте, не було, а потім вибухнуло. Через те, що десь в кулуарах були озвучені якісь прогнози, можливо, в тому числі зі сторони Путіна. А по Грузії, по ситуації в Грузії 2008 року, коли Росія напала на Грузію, пам'ятаємо, що міжнародне середовище, якщо воно не хоче воювати за когось, то не буде. Атаковані були миротворці, які у них був мандат ООН. Ви про кого? Ну, про Грузію. Я тут повністю з вами не згодний. Я вважаю, що війна в Грузії була спровокована Російською Федерацією. І подивимось на мобілізаційні можливості Росії та Грузії для того, щоб побачити, що відбувалося. Мало того, паралельно відбувалася м'яка війна soft power проти можливої бази НАТО в Україні, в Феодосії, яку підтримували комуністи і колишня Соціал-демократична партія України. І це був один... Яка зараз будується? За допомогою американців, американських військових, так? База у Феодосії. Вона мала в Феодосії збудуватися, і тоді її будівництво було зірвано, як і були зірвані військові навчання. І як наслідок цього віддалення від НАТО, ми мали потім агресію на Сході і зараз втрату Криму. Дякую. А щодо основного питання, розверніть свою думку більш детально. До основного питання, чи не чи пов'язується заява Арахамії з тим, що планується вибори у 2020 році спільні? Так, так, так. Я думаю, що Зеленському це буде невигідно, і «Слузі народу» буде вигідніше все-таки дочекатися повністю своєї каденції. Тому що ми бачимо останні рейтинги заміряні центром Разумкова, центром імені Разумкова. І, на жаль, рейтинги, на жаль, для партії рейтинги просідають. Про те, що парламент не досидить до кінця, ми чули і в 2014 році. Але все-таки, мені здається, що бажання політично вижити буде превалювати, в тому числі, можливо, і над якимось рішеннями іншими. Угу. Ну, все ж таки, як ви вважаєте, що якщо Зеленському дали на виборах президента України, народ України, такий карт-бланш для того, щоб він вирішив головне питання, це питання миру. Не вважаєте ви, що питання миру якою ціною? Фактично, зараз вирішити. Ми не отримуємо ніяких гарантій про те, що буде гуманітарна і грошова допомога на відновлення Донбасу. Ми не чуємо про те, щоб було притягнуто Російську Федерацію по відповідальності. Це принципово, тому що, звісно, тому що дивіться на наш бюджет, і ми будемо розуміти, що без якогось плану Маршала чи без якоїсь іншої допомоги, гарантованої міжнародним середовищем, на нас лягає банально відновлення всієї промисловості, яка була там знищена. Ви, напевно, теж читали про те, яка там екологічна ситуація, зокрема затопленими шахтами. І таким чином Україна виходить з одного боку зв'язана кредитами МВФ, які потрібно віддавати, з іншого відновленням Донбасу і непокаранням Російської Федерації. Але все одно Донбас потрібно повертати до України, це ж не виключається. Я вважаю, що зараз нам потрібен заморожений конфлікт, як з Придністров'ям, і відновлення економіки України, відновлення воєнної емоції. Тому що зараз банально повернення Донбасу на тих умовах, як є, знову-таки, якщо подивимось на ту соціологію, яку нещодавно «Дзеркало тижня» і «Український інститут майбутнього»
опублікувало, ми матимемо фактично гру Російської Федерації на нашій території. Тобто це буде проросійський електорат. Зеленський піде по такому сценарію, він просто таким чином, ну, буде дуже в невигідному становищі перед своїми виборцями, адже виборці все ж таки посадили його на пост президента. В даному випадку є дуже логічне питання, мир якою ціною? Дивіться, мир якою ціною? Що таке мир? Радянський Союз, якщо ми пригадаємо, теж постійно був за мир. Мир різними мовами було написано скрізь. Катя Лещова і Саманта Сміт дружили, але паралельно будували військові бази і все інше. Ну, якщо говорити про військові бази, не можна тут забути Сполучені Штати, які постійно кажуть про мир, але в них військових абсолютно, баз... Абсолютно, ну, я дуже шкодую, багато. Що в Феодосії тоді база не відкрилася, і, власне, тоді ми, і в 2014 році українська армія спільно з НАТО не змогла дати по зубам російським агресорам. Дуже шкодую через це. Зрозуміло. Пане Олеже, як з вашої точки зору, все ж таки, чи може Зеленський втілити саме такий сценарій? Все ж таки, народ України йому дав на це певні гарантії, коли за нього голосували, це було основне питання. І політику Петра Порошенка, коли просто мати в Україні заморожений конфлікт, народ чітко дав зрозуміти, що він не хоче так. Чи не вважаєте ви, що це може стати все ж таки, ну, таким дуже вагомим аргументом для того, щоб саме цей сценарій втілити? Адже ми бачимо, що якщо він дійсно поверне Донбас і в такі короткі терміни, умовно, ну, він точно буде президентом, я думаю, ще і через 5 років, і через 10. Це було б гарно, якби не Путін. Цю війну може припинити тільки одна людина, насправді. Це Путін. Йому, а давайте подивимось, ну, навіщо? Є така китайська мудрість, якщо є конфлікт, то там винні з якогось боку, з обох сторін. В якомусь, може, в процентному співвідношенні, але з обох. Але, щоб вирішити конфлікт, його можна вирішити як? Коли обидві сторони доходять якогось там середини, як казав один із наших президентів, так? І там домовляються. Але якщо один із них хоче на своїх умовах вирішити це питання, і інших він не бачить. Для Путіна немає компромісу, крім одного, коли ця сторона повністю погодилася на вимоги. Оце російський компроміс. І це не перший раз відбувається. І в цій ситуації, розумієте, знову ж повторюся, що все, що зараз відбувається, це просто підготовка до нормандського саміту. І начебто там, от у нас в голові вкладається, що начебто нам вкладають в голову, начебто там все вирішиться. От саме там домовляться. Але ми повинні розуміти, що на цей саміт президент їде одинаком. В нього немає там союзників. Ну чому? Німеччина, Франція. Вони їдуть для того, щоб примусити, вибачте за вираз, примусити Україну до миру. До того, щоб... Розумієте, там грає зараз першу скрипку не Німеччина, ні Франція, там грає Путін. І коли він грає першу скрипку, він дотискає все, що може. А тут приїжджає президент України, який буде поставлений перед дуже поганою історією і більш-менш нормальною, щоб повернутися додому і сказати людям, що от бачите, от я червоні лінії не перейшов. Немає, на мою особисту думку, немає гарної історії в цьому саміті і цих переговорів. Я, можливо, погодився б із вами, якщо б мінські домовленості не мали на меті кінцеву ціль повернення Донбасу в Україну. Якщо б там на меті і в прописано в мінських домовленостях було там не повернення Донбасу в Україну, можливо, можна було зайти за ці червоні лінії. А якщо там конкретно прописано це, і є ще гаранти Німеччина, Франція, ну, я не розумію, яким чином можна ось за ці лінії вийти. Ну, тобто, на які умови може Путін поставити, які неприйнятні, наприклад, Україні, ну, з вашої точки зору? Ну, дивіться, я до Мінських угод ставлюсь дуже скептично в тому плані, що ми зараз до них апелюємо як з мирної точки зору. В той момент, коли вони підписувалися, це були викручені руки і лилася кров, річками лилася. І тоді у нині того президента, у Порошенка, був головне припинити кровопролиття і зупинити російську агресію будь-якою ціною.
І зрозуміло, що в такій ситуації Путін знов грав першу скрипку, і він фактично свої умови нам виставив. І щоб припинилося кровопролиття, деякі помилки були допущені. Які? Але підписання Мінських угод в такій варіації. Ну, якщо все, ми ж не можемо в машині часі перестрибнути. Якщо ми виходимо з даної ситуації, якщо нам Сполучені Штати, і Франція, і Німеччина, і Росія кажуть, що альтернативи немає, і в Україні немає можливості не виконувати ці домовленості, ну, тобто, які неприйнятні для вас там пункти в Мінських домовленостях, дивіться, які Україна не може виконати? Мені неприйнятний один пункт, просто глобальний. Там знаходяться російські війська. Якщо Путін такий гарний, і ви кажете, що він теж може піти на компроміс, хай виведе свої війська. Просто виведе війська, і далі потім українці будуть вирішувати. Ви ж розумієте, що з даних з обох боків, там більшість – це українці, тримають у руках зброю. А можливо, там є певна кількість, яку ОБСЄ не бачить, російських військ. Вона взагалі дуже погано бачить. Так, ну, все ж таки, ми довіряємо цьому, цій інформації. Але, ну, там же більшість українців, вони нікуди не зникнуть, нікуди не переїдуть. Тобто, та і сама суть, все ж таки, там же будуть обирати громадян України, не громадян Росії. Не громадян Америки, не громадян Німеччини. Ви вірите в... Якщо пройдуть вибори і будуть там громадяни України представлені у Верховній Раді, у місцевих радах, що в цьому погано? А знаєте, там є ще один нюанс, що просто той же пресловутий, ну, берем, як образ, Путін роздав дуже багато російських паспортів і не зупиняється роздача російських паспортів громадянам як України. Як польських та інших паспортів, ну, які в нас теж видаються. З Польщею, слава Богу, ми не воюємо. В Польщі є картка поляка, трошки не плутайте. Да, що так, про Угорщину, тоді Угорщина, так. Краще, ну, приклад з Угорщини в даному випадку. У нас дуже багато ще ізраїльських паспортів, там, американських, ну, таких. Та, на жаль, не багато, але важливих людей. Говорити, що українці з ізраїльським чи там польським чи з угорським паспортом можуть приймати участь в виборах, а з російським не можуть, ну це теж неправда. Ну це ні, проти питання, конституції. Я по-іншому скажу, що дивіться, якщо та сторона, а дійсно тільки там одна сторона є Росія, вона продовжує русифіковувати, ну фактично паспортизувати. Навіщо це робиться? От мені питання, якщо ви хочете миру, ви хочете повернути ці території Україні, навіщо ви це робите? А що поганого в тому, що пройдуть вибори і українці будуть представлені в тієї території? Погано те, що воно відбувається під дулами російських автоматів. Це основне, не може бути. Дивіться, ви вірите в те, що був референдум в Криму дійсно таким? Що дійсно такі були моменти, і що там Росія не впливала зовсім. Тут те саме відбувається. Головний момент для мене – не повинно бути російських військ. Про це ніхто не говорить, погоджується на якісь напівміри. Не можна такого робити. Якщо ми щось робимо, ну, ви ж казали, що це ж конфлікт, і хтось повинен поступатися. Де поступається Росія в цій ситуації? Я не бачу жодної поступки, вони тільки тиснуть, тиснуть і тиснуть. Ну, ви ж розумієте, що елементарно Росія може з урахуванням військової сили просто не повернути Донбас і не виконувати Мінські домовленості, вийти з цих, ну, переговорів. Вона навіть не сторона конфлікту. Тоді вона нарешті форматі стане стороною конфлікту, про що чином ми постійно добиваємось, і санкції продовжуються. Ну тоді, ну тоді просто від України не буде Донбасу. Це гарно з вашої точки зору? Ну, на нинішній момент немає. Ну, зараз у нас це гарно Донбас чи погано? Будь-який шматок української території – це дуже важливо і потрібно його повертати. Ну, але є ціна. І цього, тут ціна може бути, ну, ракова пухлина, яка буде просто знищувати Україну далі. Розумієте, тут оцей поспіх мене, розумієте, коли мене примушують колись щось робити дуже швидко, я завжди напрягаюся і думаю, чи варто, ну, це робити. Роки – це не дуже швидко. Ну, Зеленські роки, він півроку тільки, але його женуть по коридору. Женуть по коридору, де, любі друзі, Німеччина, Франція і Росія. Вони, ну, його змушують. Але якщо там Росія і по цьому коридору його ще жене з Німеччиною і Францією, то я думаю, що самий основний, той, хто жене, це український народ, який дам на це право. Розумієте, а ще дивіться, от апеляція до народу. От народ хоче, а от народ, наприклад, не хоче платити податки. Mm. Ну, кожен з нас не хоче. Дякую. Тому ми не можемо апелювати тільки до того, що народ хоче, тому що ми дійсно поки що не знаємо, що він хоче. Дякую. Пане Петро, як з вашої точки зору ви можете прокоментувати цю ситуацію? Близько, що можливо поганого, близько трьох років якщо тому Україна я написав статтю, Донбас, що нам робити з Донбасом, вона є в інтернеті, і там я, зокрема, висловив ідею про те, що мешканцям, які зараз
зараз живуть на окупованих територіях Донецької та Луганської області. Під час повернення їх в Україну потрібно видати зразок так званих сірих паспортів на кшталт Естонії. Тобто це паспорт, який дає можливості користуватися всім, що користуються громадяни в плані медицини, фінансів, відкриття підприємств, але не дають права голосу. Але ж ви розумієте, тому що це в деякому сенсі розпалювання ворожнечі і жителі, які живуть на непідконтрольних територіях, ви згадували, ви їх ставите нижче, ніж громадяни України. І це конкретно, я не помиляюсь, 109 стаття Кримінального кодексу України. В даному випадку такий приклад був в Естонії. Це робиться для того, щоб люди, які не мали доступу до критичного і можливості отримувати інформацію, очистились, плюс для того, щоб банально провести чистку серед колишніх бойовиків. А ви не вважаєте, що такі ваші висловлювання, вони поповнять лави людей, які на непідконтрольних територіях з українськими паспортами просто візьмуть зброю до рук і будуть робити все, щоб мінський процес не йшов вперед? Ті люди, які на тій території візьмуть зброю до рук і будуть робити все, ще проти мінського процесу, вони фактично… Ні. В даному випадку вони стимулюються російською пропагандою тими, хто дає їм зброю. Російська пропаганда – це окрема тема. В даному випадку вони просто попадають тоді під дію закону про тероризм. І їх тоді, якщо вони беруть зброю, потрібно судити як терористів, як сепаратистів. Тобто вони під тероризм 258, а ви під 109? Ні, я не під 109, тому що в даному випадку я говорю про інтереси України, говорю про балтійський досвід. А вони беруть зброю у вашій моделі і чинять злочини проти територіальної цінності України. Тобто, фактично, зараз, даючи такий сценарій, ви підводите людей під цю статтю. Яким чином? Тим, що ви озвучили їм заклик реагувати на мої слова, тим, що брати зброю. Логічно, тобто… Ну, це логічно. І 161 стаття розпалювання ворожнечі по принципу територіальному, і конкретно 109, коли ви таким чином стимулюєте громадянський конфлікт. В даному випадку громадянський конфлікт вже стимульований зовнішнім агресором, і, на жаль, велика кількість громадян там взяла до рук зброю. І питання залежить в тому, щоб цей вимір не став політичним і, власне, щоб таким чином не змінився зовнішньополітичний курс України. Йдемо далі до інших тем. Майже 70%. Майже 70% українців підтримали б мораторій на продаж землі на референдумі. Про це свідчать результати опитування, проведеного Центром Разумкова. Так, участь у референдумі готові взяти понад 77%. Кожен четвертий респондент за відкриття ринку землі та скасування мораторію на купівлю-продаж. Позиція сільського та міського населення практично не відрізняється. Опитано понад 2000 повнолітніх респондентів по всій території України, окрім опитуваних регіонів. Нагадую, сьогодні у 13 регіонах країни пройшов мітинг аграріїв під гаслом «Ні розпродажу України». У свою чергу президент України Володимир Зеленський запропонував українцям питання продажу землі іноземцям вирішити на референдумі. Ми спитали, чи варто виносити на референдум не лише продаж землі іноземцям, а загалом питання відкриття ринку землі в Україні. Давайте послухаємо думку людей. Покуда у нас не буде повністю вся земля облікована, я вважаю, що це нецілесообразно. Народ має вирішити, потрібно це чи ні, ну ніяк не влада. Тому що багато питань до влади, і до минулого, і до нинішнього. Ні, зараз це не до часу. Треба підготуватися до будь-якого серйозного, дуже серйозного. Дуже серйозну підготовку треба. Взагалі-то інститут референдумів і волевиявлення народу, скажімо так, це дієвий інструмент демократії. Але наші реалії дуже болючі. І демократія в лапках грає з нашою країною в цей період, мені здається, зле, не на користь. Для того, щоб був референдум, треба провести масовану інформаційну кампанію, зробити праймеріз, моїм знанням, як в Америці. Це мнення має висказати свій народ, тому що власті як не довіряли раніше, так і зараз не довіряють, тому що у нас всі
министры какие-то пришлые, то есть их назначают или МВФ, или еще кто-то, но никак не люди. Я считаю, что должен быть референдум по земле обязательно, точно так же, как и министры, и правительство должно быть из народа. Технічно я не дуже впевнений, що це ефективний інструмент, проте можливо, я би припустив, що потрібен. А нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Телефонуйте 0800 21 26 20. Дзвінки безкоштовні. Пане Олеже, як ви вважаєте, чи все ж таки доцільно референдум провести не тільки з питання продажу землі іноземцям, а в принципі за відкриття ринку землі чи проти відкриття ринку землі? Ну, при слові референдум мені зразу згадується дуже гарний фільм «Брекзіт». І я особисто останнім часом дуже скептично ставлюся до референдуму як таких, тому що є дуже потужний вплив і медіа, і спеціально зроблених нормальних кампаній, які можуть спотворити фактично сприйняття самої людини. Якщо масовано пройде кампанія і буде направлено на те, щоб змусити, ну, змусити в лапках людину проголосувати так, як треба, тобто за продаж землі, то я думаю, що ця кампанія буде успішно проведена і це буде досягнутий результат. Ми бачимо по виборам. Зараз телевізор дуже багато вирішує за людей. І не кожна людина може пояснити, що вона мала на увазі, коли голосувала за ту чи іншу політичну силу, а тут на референдумі те саме. Тому я не хотів би, щоб влада перекладала на плечі народу те, що обіцяла робити. Це не популярне рішення. І якщо вже є політична воля на це її проводити, то брати повністю відповідальність на себе, а не перекладати знов на наші плечі ці складні проблеми. І з іншого боку, я розумію, чому поспішають. Рейтинг буде не завжди такий. І на нинішній момент я бачу тільки одне, що спішають для того, що зараз це можна продавити. Через півроку, через рік, через два це питання просто знов потоне. Тому цей поспіх мені знову ж не подобається. Я дуже не люблю, коли намагаються включати постійно турборежим. Дуже багато питань, дуже багато страхів, дуже багато міфів, дуже багато ризиків в цих питаннях. До референдуму треба, ну, я розумію, що зараз немає часу у тих, хто хоче це прийняти рішення. Вони хочуть швидше. Але роз'яснити, провести дискусію, не поспішаючи, розкласти по полочкам, щоб населення розуміло, що це не про паї, не лише про паї йде мова, а про дуже великий пласт землі, який може просто, ну, як на мене, так, основний страх, може опинитися у тих пресловутих структур зарубіжних. Просто, що ми проснемося і побачимо, що це все вже не наше. Да? Це мій страх, його треба теж розвіяти. У селян свої страхи, у містян свої страхи. Треба більше комунікувати і не поспішати. Але я розумію, що спішать, значить, хочуть швидше просто встигнути ще рейтингом прикритися. А з вашої точки зору, чому такий поспіх щодо ринку землі в Україні і чим обумовлено? Вам чесно сказати, мені здається, що хочуть обдурити, що саме питання стоїть трошки маніпулятивно, чи можна продавати землю іноземцям. Ми чудово знаємо, як обходять ці порушення, реєструють на якихось фіктивних людей. І у всьому світі така практика, на жаль, є, коли знаходять якихось зі спрісідателів фунтів, на них реєструють щось, і вони де юре громадяни, а де-факто – ні. І в даному випадку я згодний з колегою, в принципі, згодний з вами, що робиться поспіх, і мало того, пам'ятаємо, що законопроект теж фактично був прийнятий на закритому засіданні аграрного комітету. Ну, а вибачте, тут не треба бути Вангою чи Нострадамусом, щоб розуміти, що чим більше в чомусь приховано, чим більше чорних ящиків, тим більше варіантів того, що нами маніпулюють, хочуть обманути. Маємо телефонний дзвінок від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Алло. Так, вітаємо вас. Добрий вечір. Значить, це Одеська область, город Білоград-Дністровський. Вітаю вас. Вітаю. Алло. Так, вітаємо вас. Сформулюйте своє питання. Я от хочу запитати, а чого я не маю права, от у мене 7,5 гектарів землі, я заработал это за 30 лет работы в совхозе, да? И я имею право ею распоряжаться вот на данный момент. Я не могу ее продать, а я не могу ее обрабатывать.
а сдавать в аренду сильно дешево, потому что арендаторы, ну, даром пользуются этой землей. Для меня даром получается. Вот. Почему я не имею права ее продать? Я бы хотел бы с удовольствием ее продать кому. Ну, не там, не... Дякую. Не питання ваше зрозуміло. Пане Олеже, як ви прокоментуєте і відповісти на питання? Ну, знову ж таки, не тільки про паї йде мова. Розумієте, дискурс звели до того, що це все про паї, що бідні бабці не можуть продати свій шматок землі. Це йде більше глобальне питання, розумієте? Зрозуміло, ринок землі потрібен. Я не проти ринку землі, але я за цивілізований і найкращий варіант. Тому що оці чорні ящики, як сказав колега, вони можуть відкритися, і вони відкриються вже після того. Розумієте, будь-які домовленості повинні бути на березі. Коли вже поплили, вже буде пізно. Якщо кажуть, що можна потім переголосувати, внести якісь зміни, я в це не вірю. Тому що потім це може бути будь-яка історія. І тоді вже буде пізно. На нинішній момент, поки народ... Той же народ, до якого апелюють, має якісь важелі в цій ситуації, він повинен ними користуватися. Зрозуміло, якщо це буде цивілізований ринок, і люди зможуть не користуватися своєю землею, продавати, якщо хочуть і так далі, але це повинно бути з захищенням прав цих людей. Ми в поспіху можемо, наприклад, там виграти на паї, а програти глобально в земельному питанні. Тому я би не поспішав. Дякую. Пане Петро, а от як вам здається, чи от нас в Україні ж, як ви знаєте, можна землю давати в оренду? Ну, тобто це теж в світі, там, де є ринок землі, у різних країнах, там, Франція, Німеччина, теж довгострокова оренда є, по суті, купівля-продаж. Її можуть в оренду взяти як у держави, так і у фізичної особи. Тобто не вважаєте ви, що у нас в Україні вже ринок землі відкритий, він є, але він є через довгострокову оренду та оренду на рік, на два. Тобто, якщо ми подивимось дуже, на... Дуже класний так, приклад. Так. Ми подивимось, наприклад, ну, от, чоловік запитав, а чому я не можу продати? Ну, тому що тебе не влаштовує ціна за оренду у рік. А якщо ти зроблять тобі договор на 50 років, то там буде зовсім інша ціна, яка буде в еквіваленті десь приблизно рівна продажу землі, але ти будеш власником цієї землі, і ти будеш громадянином України, і це тим самим буде, ну, конкретний механізм захисту від національних, міжнаціональних агрохолдингів. А якщо ми приймемо ринок землі, як кажуть нам з депутати «Слуги народу», там немає ніяких запобіжників для того, щоб усю землю не купили іноземні холдинги. Вам не здається так? Ви зараз б'єте в такий болючий нерв нашої системи, яка склалася за ці 20 років, як тіньова економіка. І, власне, ці всі де-факто передачі землі, що нібито ринок є, насправді його немає, це якраз і є питання цієї тіні, з якої потрібно вивести економіку перед продажем землі. Тому що, коли в нас немає повного кадастру, і він там робиться в турборежимі, то дуже можливо, що та земля, яка приписана до вас, раптом в один момент якимось чиновником за копійки в реєстрі перепишеться на когось іншого, і ви нікому не буде, можете це доводити. Проблема України зараз в тому, що велика кількість тіньової економіки і різних тіньових схем. І, на мою думку, ринок землі має бути відкритий, але після того, як ми розуміємо весь обсяг землі, яка є, після того, як ми розуміємо, яку частину можна продавати міжнародним холдингам, яка ні, коли ми розуміємо стратегію по сільському господарству, розуміємо, що малий і середній фермер буде більш відповідально ставитись до землі, банально через те, що вона його годує. А в нього не є одна філія в Україні, інша в Польщі, третя ще десь. Тут земля виснажилася, десь починається інший бізнес-процес тощо. Тобто ринок землі має бути. І я впевнений, що якщо ринок землі відкриється якраз після кадастру, коли буде кредит можливий для того, щоб її купити, коли буде краща міжнародна ситуація, то і ціна буде більша. І в даному випадку наш колега буде захищений в тому числі від рейдерства. Тому що тільки зараз відпуститься ринок землі, повірте мені, почнеться таке, ну, те, що фактично робилося останні кілька років. Коли якісь невідомі молодики спортивної статури приходять, кажуть, у нас є документи на цю землю тощо. Таки ліпше врегулювати вже існуючий ринок землі, який побудований на договорах оренди, щоб не було таких випадків, про які ви говорите. Я не настільки глибоко в цьому питанні, щоб вам сказати, на жаль. Дякую, пане Леже, з вашої точки зору, якщо ми
бачимо на ситуацію, ну реально ринок вже землі в Україні вже відкритий. Люди можуть здати на рік, на два в оренду, на 50, навіть на 100 можуть здати. І отримати за це ну, великі кошти. Я не думаю, що вони отримують менше, чи там дуже сильно більше, якщо в нас відкриється ринок землі, і він замість договору на 50 років просто продасть землю, що йому більше заплатять за цю землю. Знаєте, ще є один ризик, зовсім недавно, там в роках це, мабуть, 10 років тому, та ж Білогородка є таке селище, так? Там люди продавали землю, купували джипи і так далі, катали, розбивалися, а тепер працюють там на цій землі у тих, хто їх купив. Розумієте, це ті ризики, які закладаються в поспішності. Я тут не готовий казати, чи зараз є у нас дійсно цей ринок прозорим. Скоріше за все, він, як сказав колега, він майже весь в тіні. Так, тому, можливо, що... просто зробити його прозорим і так, все. Так, так. Так, початку, так. Спочатку зробити от, кадаст, да, щоб знали, скільки дійсно земель. Це дуже важливо. Перед тим, як щось продавати, треба знати, скільки в тебе цього. Питання цього немає, не врегульоване. Поки ще я не бачу. Можливо, це десь є там, але із того, що я чую, немає. І потім, вивести із тіні... І, можливо, потім, може, і не треба буде так поспішати. Але тут питання в чому? Чи готові це зробити? Порахувати, скільки земель і вийти, вивести із тіні? Ну, Гончарук каже, що вони вже рахують, що в них там електронні реєстри і таке інше. Тобто, ну, ми знаємо, робота ця відбувається. Проблем саме з кадастрами. Це дуже багато, це корумповані дуже механізми там, і це дуже непросто взнати навіть свій пай, де він є. Якщо він десь втратився, то це дуже в мене от родичі не можуть знайти паїв уже років з 5. Не знаю, де вони ділися, але ж вони десь є. І через себе проти продажу землі. Знайдемо і продамо. Так. Ні, ну питання в тому, що треба серйозно підходити і не поспішати. В поспіху ми можемо тільки нашкодити. На нинішній момент я не бачу прозорих механізмів. Я не бачу, як це має розвиватися, щоб це було зрозуміло кожному громадянину. Він дуже непрозорий і він дуже багато таких моментів відбувається, які незрозумілі. Наприклад, засідання того ж аграрного комітету. Ну чому воно відбувається декілька хвилин і туди не всі потрапляють? Розумієте, тоді в мене зразу виникає підозра. І не тільки в мене. А те, що можна продати, так дійсно, це може оцих там, скільки там, 7 гектарів, через, якщо буде все нормально зроблено, все по закону, вони можуть бути набагато дорожчі, ніж зараз. Зараз куплять знов за безцінь. Чи, можливо, набагато вигідніше буде просто заключити оренду на 50 років знову і отримати ж таки, так, дуже суттєву суму з цього приводу. А я дякую нашим гостям. Цієї години зі мною у студії були політичний консультант Петро Охотін та політолог Олег Лісний. Це програма «Prime Analytica». Далі розмову продовжимо із політичним аналітиком Ярославом Микітрою та політичним експертом Іриною Тиран. Повернемося за кілька хвилин. Не перемикайте.